йде з молотка. В ці хвилини триває аукціон із продажу промислового гіганта київського заводу «Електронмаш». Участь у торгах беруть 22 учасники. Перша, найвища стартова ставка була понад 385 мільйонів гривень. Це майже у 6 разів більше за початкову вартість, яку оголосили у фонді державного майна. Чи вже закінчився аукціон і чи відомо остаточну вартість, за яку продали «Електронмаш»? І взагалі, хто ті учасники торгів, зараз нам все розкаже і покаже Юліана Діткун. Вона на зв'язку зі студією. Юліано, вітаємо тебе. Розкажи, будь ласка, всі подробиці. Вітаю, Наталку. Ні, аукціон ще не закінчився. Зараз триває другий раунд, а це означає, що кожен з учасників торгів вже зробив по одній ставці. Вже, як зазначили, їх 22. І отут в фонді держмайна приємно шоковані, приємно здивовані такою кількістю учасників, тому що очікували, що їх буде кілька. Ніхто не очікував, що їх буде понад два десятки. Дійсно, як ви сказали, перша закрита ставка становила 385 мільйонів 5 тисяч гривень. Це була перша ставка у першому раунді. Як я вже сказала, що зараз триває другий раунд і ціна вже зросла. Тепер ця ставка становить 401 мільйон 10 тисяч 1 гривня. Ну, тобто, наскільки дійсно відрізняється від оцієї початкової вартості, яку зазначав фонд держмайна. Власне, оцю ставку зробив учасник під номером 7. На жаль, прізвища назвати не можу, тому що їх ніхто не знає. Будуть вони озвучені лише наприкінці аукціону. Але ось цей учасник під номером 7, він зробив і найбільшу ставку в першому раунді. Насправді, він має величезні переваги, тому що практично він контролює хід усього аукціону. Трішки поясню, що таке закрита ставка. Коли він бере участь в такому аукціоні, він не знає, скільки є учасників, не знає, які суми вони також називають свої перші, ну, скільки вони б могли заплатити за ось це підприємство. Він такого нічого не знає, ставить свою першу ціну, якщо так виявляється, що його ціна найбільша, найвища, ще за ним закріплюється право робити останнім ставку у раунді. Тобто він спостерігає за всіма учасниками, бачить вже всі суми і потім просто може її побити, якщо, звісно, йому таке підприємство тоді буде по кишені. Тобто цілком ймовірно, що, власне, і учасник під номером 7 стане і новим власником «Електроманшу». Повторюся, поки його прізвище назвати не можу. Ну, насправді, «Електроманш» пройшов величезний шлях від розквіду до занепаду. Сьогодні тут у фонді держмайна його прирівнювали, навіть і порівнювали з напівзгнилим яблуком і казали, що приватизація – це єдиний вихід, адже щороку це підприємство просто поповнює, приносить мільйонні збитки для держави. Ну, власне, що з ним буде далі, поки невідомо, адже таких, яких особливих умов для нового власника ніхто не виставляв. Умова для інвестора – це погашення боргів перед співробітниками, перед державою. Держава отримує кошти, місто отримує замість руїн новий сучасний об'єкт інфраструктури, і ми всі з вами отримуємо від прозорої приватизації розвиток, робочі місця, створення доданої вартості і конкуренцію. Так, новий власник повинен буде виплатити близько 5 мільйонів гривень заборгованості по заробітній платі, також виплатити заборгованість для держави. І от він отримає разом майже 19 гектарів землі і близько 111 тисяч квадратних метрів приміщень, що дуже багато. Аукціон досі триває, він триває в системі Прозоро продажі, він триває онлайн і, в принципі, до нього долучитися може будь-хто, маю на увазі не долучитися, вже приймати участь в аукціоні, а саме спостерігати за його ходом і бачити, як змінюються ставки і наскільки ще може зрости ціна. Тому що, повторюся, зараз триває лише другий раунд, ціна точно ще зросте, оскільки ставки будуть більші. І от згодом повідомимо в інших випусках, то якою ж буде вартість, за яку придбали підприємство «Електронмаш». Наталка.